Сьогодні в залізничному суді Сімферополя почнеться судилище по суті над журналістом, а фактично політичним в'язнем Кремля Миколою Семеною. Його публікації на радіо «Свобода» викликали гнів російської влади. Він був звинувачений у публічних закликах до порушення територіальної цілісності Росії через свої викривальні матеріали про реальну ситуацію в окупованому Криму. Про солідарність із Миколою Семеною заявила Міжнародна та Європейська федерація журналістів. Там закликали російську владу відмовитись від необґрунтованих звинувачень проти нього. Припинити тиск на журналістів у Криму вимагали представники ОБСЄ з питань свободи медіа, а також Міністерства закордонних справ України. Дивіться репортаж наших колег із Радіо «Свобода». Півстоліття Микола Семена був журналістом та фотокореспондентом і не уявляв би цього життя. Тепер може знімати лише сімферопольські пейзажі, бо український медійник – чергова мішень російської ФСБ. Проти нього порушили кримінальну справу, заборонили виїзд з півострова, навіть на лікування. Улюблений Крим став для нього в'язницею. Якщо ти на якомусь общественному мероприятии появляешься з фотоапаратом, обов'язково підходять люди в сером, які інтересуються, а що ти тут наснімав, а ну покажи, а от це треба удалити, то нельзя було знімати. Торік у квітні у Криму прийшли масові обшуки, зокрема у незалежних журналістів, яких підозрювали у співпраці з проєктом «Радіо Свобода. Крим. Реалії». Проти Миколи Семена відкрили кримінальну справу за підозрою у закликах до порушення територіальної цілісності Росії. Слідчі написали вже 5 томів. 2 з них – це скріншоти з ноутбука журналіста. Туди, виявляється, встановили програму для відстеження його файлів. Як доказ, слідчі використовують публікацію з назвою «Блокада. Необхідний перший крок зі звільнення Криму», який було опубліковано в розділі «Думка». Вони не хотіли, щоб реальна інформація, правда о том, что происходит в Крыму, ее состояние дел распространялось. Поэтому в апреле они решили фактически прикрыть поток независимой информации из Крыма. Миколі загрожує позбавлення волі на 5 років. Покарання за кримінальною статтею, за якою звинувачують журналіста, було посилено в Росії ще в квітні 2014 року, після приєднання українського Криму. Це був політичний крок, вважає Микола Семена. За ней прослеживается четкая цель преследовать и репрессировать тех и журналистов, и блогеров, и вообще общественных активистов, которые не согласны с такими действиями правительства России, и сделать так, чтобы они не могли распространить свое мнение и распространять правдивую информацию. Суть справи проти Семени – це криміналізація окремих політичних думок, вважає президент Радіо «Вільна Європа», Радіо «Свобода» Томас Кент. Він наголошує, на сайті «Крим. Реалії» публікують широкий діапазон суджень. А виглядає так, що в Криму існує свобода думок для одних людей і немає для інших. Дуже часто правительства розуміють, в кінці кінців, що це не вигідно для них переслідувати журналістів за те, що вони пишуть. Це просто мнення. И преследование журналистов за выражение мнения, это полностью нарушает важные статьи Всеобщей декларации прав человека. Суд у справі вже розпочався. Попри реальну загрозу ув'язнення, Микола Семена не відступає. Вважає, що все зробив правильно, бо має право на вільне висловлення думки. Він сподівається, що все одно повернеться до улюбленої професії. По можливості я попытаюсь остаться верным в журналистике и попытаюсь остаться самим собой. Олександра Славіна, Антон Наумлюк. Крим. Реалії. Спеціально для СІТВ.